понеділок, 18 травня, на вулиці Матросова в місті Кам'янка у криницю впав чоловік. Інформація про подію до служби порятунку 101 надійшла о 16-й годині від матері потерпілого. Для проведення аварійно-рятувальних робіт з місцевої пожежно-рятувальної частини виїхав черговий караул у складі 4 співробітників та однієї одиниці спецтехніки. Також на місце події, відповідно до інструкцій взаємодії, були спрямовані екіпаж Нацполіції та бригада швидкої медичної допомоги. Виявилося, 32-річний чоловік спустився у 20-метрову криницю за водяним насосом. Проте під час виконання робіт на глибині страхувальна мотузка, кабель та шланг насосу переплуталися, і підняти на поверхню чоловіка, який завис над водою, виявилося неможливо. Рятувальники спустили до потерпілого страхувальну мотузку зі спеціальним паском безпеки, за допомогою яких і витягнули чоловіка з криниці. Уся рятувальна операція тривала 10 хвилин. Від медичної допомоги врятований відмовився.